Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. 30 квітня у Метрополітен-опері в Нью-Йорку відбулася прем'єра постановки «Турандот» Джакомо Пуччіні. Головну роль виконала українська оперна зірка Людмила Монастирська. Українська співачка виконала цю головну партію та вийшла на сцену, загорнувшись у прапор України. Монастирська замінила росіянку Анну Нетребко, яку звільнили з Метрополітен-опери. Тут маю нагадати, що Нетребко відмовилися публічно засуджувати політику диктатора Путіна. Також Нетребко є прихильницею терористичних ЛДНР. Вона фотографувалася там, господи, як його, Олег Царьов, також от з цим квазі-прапором Новоросії. Тож, зараз з нами на зв'язку саме Людмила Монастирська, солістка Національної опери України. Пане Людмило, добрий день, чи чуєте нас? Так, доброго дня, чую вас прекрасно. Доброго дня. Ну, перше, що хочу запитати, я знаю, що насправді до війни ви були дуже не публічною, ви не говорили про політику. Тож, от як ви змінилися, як вас змінила ця війна? Ну, зараз війна змінила всіх. От і ясна справа, що я всюди, де б я не співала, і де б я не виходила, на які б сцени, це і Ласкала, це і Ковенгарден, це і Метрополітен Нью-Йорк. От я представляю і відстоюю інтереси своєї країни, а саме України, в якій я проживаю, і проживає вся моя родина. От і я дуже щаслива і дуже горда, що мене запросили сюди замість Анни Нетребко, і це дуже сміливий і прекрасний поступок. Вчинок, я вважаю, Пітера Гелба, директора саме Метрополітен Опера, дуже йому вдячна за це запрошення. Хоча чисто в музичному плані партію Турандот я вже не співаю декілька років, тобто я її вже залишила співати. Ну а саме в цьому випадку, звичайно, коли мова йде вже про те, що тут уже національні інтереси відстоюються, звичайно, тут уже інші пріоритети, так що Насправді, це велика честь. Так, насправді, да, це дуже символічно те, що так, Пітер Гелб, от цей директор Метрополітен Опери, управляючий, я читав насправді ваше інтерв'ю New York Times, де ви розповідали про те, як він вам подзвонив. Розкажіть про досвід цієї прем'єри. Зрозуміло, що все-таки ми знаємо, що сценографія в сценографії Турандот не має бути українського прапору, так? Тож от розкажіть про досвід цієї прем'єри саме. Ну, це саме Турандот, це справа, мова йде про просто це Китай, давно це все відбувалося, тобто це, ну, не наші часи, не зараз, не 21 століття, це так би мовити, така своєрідна казка. От китайська принцеса, яка просто, загадувала там три загадки, і хто їх не відгадає, того вона казнила, відрубала голову. І ось один принц, який відгадав, і потім її поцілував, от вона розтала, як, знаєте, снігова королева, і от вони вже потім одружились з цим принцем. Ну, тобто тут мова взагалі не йде ні про Україну, ні про щось інше. Я маю на увазі в самій цій фабулі, про що мова йдеться в самій опері. Ну і вже після того, як закінчилася вистава, вже на поклонах, на аплаус, на аплодисментах я вже вийшла, вже тоді можна було виходити. І це все узгоджено, звичайно, з керівництвом. Все це, так би мовити, картинка картинкою, але все це не так просто, це все треба погоджувати, ясна справа. От, ну і дуже вдячна Пітеру Гелбу, знову ж таки, що він був за обома руками, і я вийшла так, як це було, з українським прапором. Слухайте, я маю запитати вас, так, ви тут замінили росіянку Анну Нетребко, і так, ми пам'ятаємо, що спочатку вона мовчала, потім вона написала те, що вона ніколи не була пов'язана ні з якими політиками, лідерами оцими кривлівськими, все рівно вона там втратила свої контракти в різних операх світу. Тож от як ви оцінюєте її позицію? У мене зараз чомусь усі питають про Нетребко. Слухайте, я перепрошую. У мене буквально два запитання, такі дуже короткі, і ми будемо говорити про інше. Так. Алло. Тож, як ви оцінюєте саме її позицію?
Ну, ви знаєте, так, і як я можу оцінювати? Ми всі дорослі люди. Анна уже в минулому році, у вересні місяці, відзначила свій 50-літній ювілей. Тобто це давно зріла людина, сформована і як особистість, і як творча особистість, і так далі. Ну, кожен робить свій свідомий вибір, знаєте. Ну, те, що вона такий вибір зробила, це дуже дивно. Я це сказала в «Нью-Йорк Таймс», я це сказала в своєму інтерв'ю, що треба було на наступний день, коли почали бомбити, висловити свою позицію, а не вже спустя місяць після того. Да? Місяць пройшов бойових дій і щось вона там сказала. Ну, це дивно. Але ж потім вона знову сказала, я не придам свою Росію, свою родину. Тобто це взагалі не зрозуміло, що відбувається. От, ну, так, знаєте, що... здається так, що вона хоче там і насправді хоче і бути, щоб в Росії її якось вітали, ну, і та, залишити усі ці свої такі великі контракти з ОПАми. Ну, ви знаєте, це публічна персона номер один зараз. Ну, так вийшло в неї в кар'єрі, так її підтримували. Багато театрів, провідних театрів світу. І, ну, так як, знаєте, це сміливий дуже поступок зараз. Те, що мені Пітер запропонував замість Анни вийти, це дуже, дуже такий, знаєте, гідний такий вчинок. Це знаєте, ну це треба наважитись так зробити. Ну, Америка, знаєте, може собі дозволити це зробити, скажімо так, уже як воно є. От, а стосовно Анни, ну дивна позиція. Тим більше, що людина має і австрійське громадянство, тобто вона має можливість сидіти, ну і працювати, жити не тільки в Росії. От, і це відомо, що і коли людина з такою публічністю, вона мовчить, вона нічого не каже з приводу цієї агресії, безпрецедентної, я б сказала, якоїсь агресії, такої неможливо це виправдати, якоїсь невиправданої, зовсім на мирну країну, яка ні на кого не нападала, як повномасштабне вторгнення, і те, що вони роблять з нашими людьми, це геноцид відвертий, і мовчати, як це можна, як це в здравомислящим, як кажуть, в розумі, людина, яка може це підтримувати, таку агресію, яка людина це може підтримувати. І тим більше, так що Анна, ну, це дуже дивно для наших усіх колег, що вона мовчала стільки днів, от, і взагалі, що вона, ну, якось дивно себе веде, це дуже... дуже... А от ви сказали про те, що вона була у такою оперною співачкою номер один, а от як таким чином, як будується така кар'єра, я чому ще запитую, тому що ми точно знаємо, що вона росіяни, Росія, так, що вона, ну, завжди використовувала саме свою культуру також як зброю, може, так, таку м'яку зброю, але все рівно. Ви 100% маєте рацію. До речі, ще раз, будь ласка, представтесь, ваше ім'я. Олексій. Олексій, да, пане Олексій, от саме дивіться, от я хотіла, до речі, от в якомусь інтерв'ю, бо в мене їх вже вчора для BBC, я давала інтерв'ю не тільки тут, для всіх, кого тільки можна, я кажу. От мені, ну, для BBC я цього не говорила, але, допустимо, для наших, наприклад, от зараз міністерство нас випустило таку, ну, начебто це рекомендація, але в той же час це така, начебто, як кажуть, ми настоятельно рекомендуємо, як кажуть, щоб українські співаки не виходили на одну сцену з російськими, які підтримують цю агресію. Це все ясна справа, що ми з цим погоджуємося, але... Якщо, припустимо, говорити про те, що якщо ми співаємо в одній продукції, в одній постановці, наприклад, там десь саме в якомусь фестивалі чи в якомусь театрі, так, який набирає співаків, це ж не ми їх набираємо, нас всіх набирає хтось. Угу. От, і не хочуть їх звідти прибирати цих співаків, так, і цього режиму. А там 90% підтримують цих співаків саме от путінський режим, так, цей. Угу. То як же бути нам, яких і так не так багато, які представляють свою країну? Це трошки, знаєте, так трошки все, ну, знаєте, все трошки незрозуміло, ну, в плані того, що все-таки ми
представляємо свою країну. Я би хотіла і надалі це робити, а вже якісь там питання, що в плані того, що хто вже набирає цих співаків, це вже мають бути, мені здається, до організаторів і до кастинг-директорів. Ну, я думаю, що саме має наше Міністерство культури, ще також офіційний Київ, можливо, Міністерство закордонних справ тиснути на ті, на ті фестивалі, щоб вони не брали тих, хто підтримує кремлівський режим, тому що зараз ми бачимо, як вони вбивають наших громадян так щодня. Абсолютно, да. Ну, але ж тим не менше, наш фронт музичний – це наша зброя. Наша зброя – це, ну, для диригентів – це диригувати, для співаків – співати, для балетних – це танцювати в балеті, так і так далі. Тобто, ну, так, ми можемо тільки таким чином якось, тому що ми не професійні, ну, солдати, вояки, тобто ми робимо свою справу якісно, так, те, що ми можемо. От, і, ну, мені здається, все-таки треба надати якусь можливість все-таки нашим людям все-таки в свою країну якось, ну, оце мені хотілося просто так уточнити і трошки так, знаєте, ну, як кажуть, образливо. Та ні, я вас повністю розумію, дуже добре розумію. Немає можливості вийти потім. От дивіться, те, що Анна Нетребко була такою номер один оперною співачкою, то це зрозуміло, що просто Росія дуже багато грошей вкладала в те, щоб саме просувати її. А от як ви гадаєте, наскільки є консервативною ця академічна середа, якщо ми говоримо про оперу, так? Тому що, знаєте, от зараз є так, багато таких закликів про те, щоб, ну, ми маємо все-таки відмовитися також від російської культури, тому що вона є імперіалістичною і завжди такою була. А ми знаємо, що в академічній середі там Мусоргський, Прокоф'єв, Шостакович, Чайковський. Чи можливо таке собі уявити, що академічна середа, ну, якби відмовиться від цих композиторів? Ну, як, стосовно нашого театру, в нас вже зняли з репертуару повністю і в балетному, це Чайковського зняли, і в оперних, це Іоланта, це Пікова дама, це Євгеній Онегін, це все Чайковський, вже зняли з репертуару, наскільки я знаю, а російських, це там Римський, Корсаков, Мусоргський, ще раніше зняли, це і Борис Годунов, це і Царева наречена, ці всі опери, це все раніше, Пікова, це все раніше зняли. Тобто, це стосовно нашого театру, тобто це національна опера, це національний театр, який відстоює національні інтереси нашої держави. А от якщо говорити про Європу чи там про Америку, ну, тобто про а саме це вже засіб... вирішує Європа, Олексій, це вже, пане Олексій, це вже вирішує. Оце ж я про це й кажу. От, наприклад, от в мене контракт наступний десь там, ну, я не буду уточнювати, де. От, наприклад, десь, в якому беруть участь і російські співаки, але ж, ну, хто їх набирає? Так, це ж є кастинг-директор, який набирає каст, оцей склад співаків. Ну, і вони не хочуть їх прибирати. Да, ми написали відповідного листа, що так і так, от є така постанова. Але вони, ну, ми зрозуміємо Людмилу, яка відмовиться від своєї. Тобто вони, знаєте, вже... Тобто маєте відмовитися ви, зрозуміло, ага. Да. Ну, я про це й говорю, знаєте, про такі моменти, що все це не так, то однозначно. Це все, як кажуть, класно, там ці всі новини, вони мені так само приходять читати дуже, я за це, я вже хочу перемогу, щоб вона настала, знаєте, прямо сьогодні. Але все це не так дуже просто. От бачите, в нас своя війна йде, така невеличка, маленька війна. От не всі хочуть, знаєте, прибирати цих співаків, які підтримують цей режим 100% обома руками. Ну, а нам залишається просто відмовлятись тоді від своїх ролей, тому що іншої немає в нас дороги. А от, знаєте, ми ж говоримо там про інших також представників. Я знаю, що насправді от ви також заміните, ви замість російської співачки, оперної співачки Хебли Герзмави, перепрошую, у постановці Тоски також ви будете співати саме в Метрополітен опері. То чи були ви здивовані тим, як швидко їх позбавили контрактів, от коли почалася ця повномасштабне, то почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну? Ну, була здивована. Це дуже сміливі кроки. І ви знаєте, якщо для Америки, Америка може собі це дозволити, тому що ми знаємо, настільки могутня ця країна, і так само театр Метрополітен, він має, як кажуть, безгранічні можливості, да? Тобто ці можливості, вони просто дуже в них великі і широкі. От, тобто цей театр може це собі дозволити в усіх, так би мовити, направ, ну як,
аспектах. От, але такий, наприклад, фестиваль невеличке містечко, таке як Лієпая у Латвії, там, де я вже заспівала концерт замість Хібла Герзмава, який відбувся в березні, це не зовсім, знаєте, вони б, але це тим більше сміливий крок для них. От що я хочу сказати. Одне діло Америка, яка прекрасно якби має можливості для цього і сміливо такі кроки робити, це одне діло. А коли країна за меншим масштабом і робить такі сміливі, це дуже-дуже якби заслуговує на повагу. От що я хочу сказати, що вже замість Хібли я вже відспівала великий сольний концерт 12 березня в Лієпая із оркестром Лієпая. Ну, це був фестиваль, і це заключний концерт цього фестиваля був. Тобто, вмісто Хібли, замість Хібли, бачите, її знімають не тільки от в Америці, а от і в таких інших країнах. От знаєте, що хочу вас запитати? От я ж розумію, що ми говоримо так про цю академічну середу, про ту ж Нетребко чи цю Герзмаву, так? Тут я маю нагадати слухачам, що та ж Нетребко була довіреною особою Путіна на виборах 2012 року, а та ж Герзмава підписувала лист на підтримку Путіна. Ну, я так розумію, що ви мали змогу з ними спілкуватися. От навіщо вони це роблять? Вони це роблять тому, що неможливо? Ні-ні-ні, з Хіблою Герзмава ми не знайомі особисто. Добре, Хіблою, ну тоді, от тоді давайте, от, наприклад, оця ж Нетребко, перепрошую, що повертаюся до цього, але я хочу, знаєте, зрозуміти психологію. Вони це роблять, підтримують Путіна, чи там фотографуються з цими прапорами ЛДНР, тому що вони не можуть інакше, вони не можуть відмовитися. От як ви гадаєте, яка тут логіка? Ну, тут важко сказати. Ну, в усякому разі, ну, є якийсь свідомий вибір, мені здається. Ну, це можуть, знаєте, можуть ще заставляти. Ну, це важко сказати. Це ж зовсім інша країна з їхніми там пропагандою, правилами, з якимось натиском. Може бути і тиск на співаків, я цього не виключаю. Ну, як кажуть, може це, як кажуть, ну, це не то, що може, а це так воно і є, це їхні довірені особи, і це, як кажуть, свої люди, як то кажуть. От, представники фактично цього режиму, практично, бо тому що це вони публічно це все роблять, підтримують, ну це ж ми всі це бачимо. Ну це свідомий вибір. Тим не менше людина, вона ж, ну вона, ну як це кажуть, в здравому умі і трезвій пам'яті. Тобто вона абсолютно адекватна людина. Вона може щось робити, а щось не робити. Її ж ніхто не заставляє, ну, по дулам пістолета. Мені так здається все-таки. А от... Ну, от... Ні, я розумію, я розумію. Ти знаєте, це як от вимазують кров'ю, ну, тобто, от, щоб, типу, окей, ви маєте, якщо ви хочете отримати якісь преференції, так, з нашого боку, то ви маєте вимазатися кров'ю і там сфотографуватися з терористами з ЛДНР. А скажіть, це таке персональне, приватне запитання, а от саме з того, чи ваші родичі, як вони переживають те, що відбувається в Україні, де вони, чи вони у безпеці? Ну, мій син, він зараз повернувся з Польщі. Мій син, поки йому ось скоро 23 роки, він повернувся з Польщі до Києва зараз. От. І син Андрій. От, він вже ходив в військкомат, вже він там став на, як це сказати, на учет. От, да, і брат ходив, брат теж у Києві, мій молодший брат. І батьки, вони зараз в Черкаській області, тому що я сама з Черкаської області. От, тобто вся моя родина в Україні, а дочка, вона виїхала 26 березня. Да, 26 березня вона виїхала до Румунії, так що вона зараз там. Ну, я дуже, це, знаєте, окрема історія, як вона виїжджала з трьома котами, своїми, собака. Тобто це, ну, це поїзд, вона не могла зрушити поїзд у Київ-Рахів, і це якраз обісточена була лінія 26-го, здається, це числа, це було березня. Ну, я дуже хвилювалась, тому що в мене якраз у цей день була вистава, моя остання вистава в Неаполі. А 27 березня цього лютого, це все про лютий, я кажу. 27 лютого мала летіти до Києва, це вже на третій чи четвертий день оцих бомбіжок. Але так стало, що я полетіла до Варшави. Не змогла я полетіти до Києва, і якраз 20
26 лютого Аня моя виїжджала до Румунії. Ну це жах. А чи могли ви собі уявити, що росіяни нападуть? От знаєте, нам же ж багато місяців говорили про те, що є така загроза, і багато хто не вірив. Ну, ми, українці, багато хто думав, що ну це неможливо, тому що... Я не вірила. Ну, ми пересічні громадяни, ми якось, я завжди якось, знаєте, дистанціонувалася від політики, бо я займаюся своєю справою, своєю сім'єю, своїми дітьми, якби я не вхожа в ті круги, як кажуть. Тобто, ну, не знаю, може хтось там, знаєте, з нашої верхівки. Ну, ясна справа, що ну, є і там і розвідка, і контррозвідка, і все інше. Це все моніториться, це ситуація, тому що це безпека країни. Можливо, ясна справа, що там знали, догадувались і так далі, тому що вже були сили ці, як вони, зброя вже на наших кордонах стояла. Це вже одне. Але ж ми сподівалися до останньої секунди, що вистачить здорового глузду цього не робити. Але ж де ж там той здоровий глузд? Як вияснилося, то де ж він той глузд? Його немає. І більше того, це все те, що ми бачили з Бучі і Ірпіня і так далі, і з Маріуполя, це навіть страшно собі уявити, що там. От настільки цей садизм, кажуть, уже просто, ну, як кажуть, без коментарів, що тут уже можна говорити. А чи ви, от знаєте, чи стикалися ви з цією імперськістю від колег російських? Ну, знаєте, ви ж кажете, що, ну, зрозуміло, що ви перетиналися з різними росіянами, музикантами, там, співаками, співачками, то от чи бачили ви таке якесь зверхнє відношення, яке ми бачимо зараз з боку оцих промитих пропагандою мізків росіян, щодо українців, що ми тут нацисти, чи щось там нас там треба знищувати? Це ж це просто жах. І це я не зрозуміло, да, де оце береться, звідки, що це таке, з якогось повітря просто взялося. Оця така агресія, якась не, ну, не зрозуміла нормальній людині, так? Де ж цей нацизм у нас? От, ні, я скажу, що якось мене Бог милував, ми якось стараємось, знаєте, цивілізовано одне до одного ставитися і з повагою на своїх продукціях, тому що в нас інтернаціональні склади співаків завжди. Це може бути і Корея, і там, і Росія, і, ну, різні країни, там, і це американці, і англійці, і, ну, німці, і французи, з усіх країн світу у нас набирається нас кастинг співаків. І ми, знаєте, це різні, як кажуть, як це сказати, різні і вірування, да, ти можеш бути ортодокс, чи ти можеш бути католік, чи ти можеш бути там іудей і так далі. Ну, це не має значення. В нас, знаєте, в театрі головне, щоб був красивий голос, да, щоб ти там, ну, справлявся зі своєю роллю. От впоратися вміг, оце основне. Ну, так я не пригадую, щоб якісь такі прямо імперські замашки були. Зрозумів. А я, знаєте, ну, тоді останнє, що запитаю, пані Людмило, а от я впевнений в тому, що зараз там і журналісти, і, може, ваші колеги багато запитують вас про Україну. От чого вони не розуміють про Україну? От що вони найчастіше запитують саме? Ну, зараз то вже всі розуміють, пане Олексію, тому що вже ті, хто і не хотів би зрозуміти, вже зрозуміли. Але перші роки, коли я почала їздити, це там 11-й рік, 10-й, там 12-й, мене інколи могли перепутати там, чи ти з Молдавії, чи ти з Румунії, чи ти з Білорусі, чи ти там десь. Ні, кажу, я з України. І з Росії дуже часто путали, що я з Росії, та руська певиця. Ні, кажу, не руська, а українська. Ну, весь час ми там з моїм менеджером, ми це уточнювали. Ми завжди навіть оцю транскрипцію, так як пишеться в мене в паспорті, там Людмила Монастирська, саме через Y, от, через так, Y, так сказати, по-нашому, да? Тобто не Людмила з точечкою зверху, а іменно Людмила, отак от, Людмила Монастирська. І мене навіть вчора BBC от брали інтерв'ю, кажуть, як ваш правильно от все-таки ваше призначення, там, Людмила, кажу, Людмила Монастирська. Ну, трошки це для них, так сказати, complicated, да? Ну, то є складно, ну, але вони намагаються. Зараз вже нарешті на мапі світу, да, на карті світу, вже нарешті вже всі зрозуміли, що таке Україна, що це демократія, що це суверенність, що це свобода, от, що це мир, мирна країна,
Ну, тобто вона й була мирна, але я маю на увазі, що зараз весь світ нас підтримує, ми дуже вдячні всім. І я це говорю так само в кожному інтерв'ю Великій Британії, вдячній Америці і всім там меншим за розміром країни і за можливостями, і за масштабом. Але кожен допомагає, як може, і підтримує в силу своїх можливостей. Так що це дуже ми цінуємо і дуже горді, гідні, ну, в смислі того, що горді завжди, знаєте, ну, гідно представити якось якось, як би сказати, свою країну, найякісніше заспівати те, що ми можемо. Допустим, я професіонал там в оперному співі, так, те, що від мене вимагається, то це якісно і заспівати, щоб і преса була добра, там, ну, нормальна, знаєте, щоб, тобто все це, ну, якби така невеличка, така, нашу общу спільну таку копілку для України. Пані Людмило, тобто, дуже дякую вам за цю розмову, ви робите дуже важливі речі, ми вам, дуже вам за дякую. Це вдячні. Дуже так. Вдячна. Тож, нагадаю слухачам, з нами на зв'язку була Людмила Монастирська, солістка Національної опери України. Маю також вам нагадати про те, що 30 квітня у Метрополітен опері в Нью-Йорку відбулася прем'єра постановки «Турандот» Джакомо Пучіні. Тож саме Людмила Монастирська, українська оперна зірка, виконала головну партію. В фіналі вона вийшла на сцену, загорнувшись у прапор України. Вона замінила росіянку Анну Нетребко. Її звільнили з Метрополітен опери. Тут ми маємо нагадати про те, що Нетребко, по-перше, була довіреною особою Путіна на виборах 2012 року. Ну і також вона фотографувалася з оцим прапором терористичного угрупування ТНР. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.